Сьогодні в програмі використання сили для розгону Майдану перекреслює шанси на мирні переговори. Коментарі західних оглядачів. Чорний вівторок в Києві очима кореспондента «Голосу Америки». Чому Захід не вдається до активних дій щодо України? На прямому зв'язку зі студією Нью-Йорку політолог Олександр Мотиль. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. На Майдані Незалежності триває штурм. Усі під'їзди до міста заблоковано. Лідер Батьківщини Арсеній Яценюк зі сцени закликав владу оголосити перемир'я до ранку. «Не дайте можливості, щоб Україна перетворилася на державу, залиту кров'ю», – сказав він. А депутат від партії регіонів Ганна Герман від імені президента заявила, що Янукович піде на переговори, як тільки, цитую, «припиняться силові методи боротьби і опозиція прибере людей зі зброєю з вулиць». Всього в ході сутичок протягом дня 9 людей загинуло, з яких 7 цивільні та 2 міліціонери. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ. Дані щодо кількості цивільних жертв підтверджуються і активістами та медиками-волонтерами. Кількість поранених та зниклих безвісті на даний момент невідомо. Тим часом президент України Віктор Янукович не зробив жодної заяви щодо боїв в Києві. За даними депутата від партії «Батьківщина» Арсена Авакова, уникає він спілкування із іноземними послами та канцлером Німеччини Ангелою Меркель, які намагаються до нього дозвонитися. Генеральний секретар ООН уважно стежить за ситуацією в Україні і всерйоз турбований останнім спалахом насильства. Речник ООН заявив, що пан Гімон закликав учасників конфлікту з усіх сторін утриматися від застосування сили і відновити діалог. Верховний комісар ЄС Кетрін Ештон закликала українських політиків взяти на себе спільну відповідальність, аби відновити довіру та створити умови для ефективного вирішення політичної кризи. Прес-секретар Білого Дому Джек Карні повторив попередню заяву американського уряду, в якій звернувся до Віктора Януковича з вимогою вжити кроків для деескалації конфлікту. Втім, на своїх приватних сторінках у Твіттері чимало західних посадовців зробили заяви, процитую деякі з них. Атака міліції на Майдан цього вечора не піддається розумінню. Янукович биває будь-який шанс на діалог для мирного вирішення кризи в Україні, пише він у Твіттері, колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Джефрі Пайт, чинний посол США в Україні, озвучив меседж, який, ймовірно, повторить і Державний департамент. «Ми віримо, що українська криза все ще може бути вирішена через діалог». Але ті з обох сторін, хто розпалює насильство, відкривають себе до застосування санкцій. Сенатор США Кріс Мерфі, який взимку побував на Євромайдані разом з Джоном Маккейном, звертається через Твіттер до президента України. «Уважно слідкую за подіями у Києві», – пише він. «Янукович має проявити лідерство, стриманість більше, ніж будь-коли». Карл Більд, міністр закордонних справ Швеції, закликає зупинити насильство. Кожен відповідає за те, щоб відвести країну від прірви. Він в іншому твіті Карл Більд записав, що ЄС не зволікатиме із заходами проти інтересів людей, пов'язаних із репресіями та насильством в Україні. Хто спричинив радикалізацію протестів? Влада звинувачує в цьому опозицію, яка оголосила ходу на приміщенні Верховної Ради. Опозиція стверджує, що саме агресивна реакція силовиків на мирний протест, як також повне небажання вирішувати політичну кризу у Верховній Раді, спричинили загострення. Про те, як починалися сьогоднішні протести, які згодом перетворилися на збройні сутички, дивіться в сюжеті нашого київського кореспондента Руслана Дениченка. Ранок. Барикади на вулиці Грушевського. Тут залишилося лише декілька сот бійців самооборони Майдану. Після декількаденного затища знову задиміли шини. Влада зосередила багато тисяч міліції, і вони можуть піти штурмом на вулицю Грушевського, пройти Європейську і штурмувати Майдан. Проте основні події дня почали розвиватися біля Верховної Ради. Саме під парламент опозиція закликала прийти своїх прихильників, вимагати змін до Конституції, які б обмежили повноваження президента. Втім, всі шляхи до Ради заблокували силовики. Вони перекрили всі підходи до парламенту і Маріїнський парк.
Словесні баталії швидко переросли у силове протистояння. З боку «Беркуту» полетіли шумові гранати і постріли із рушниць. Атаки ведуться із дахів навколишніх будинків. Протестувальники навзаєм відповідали коктейлями Молотова і камінням. Кількість травмованих росла десятками, з'явились перші загиблі. Це просто жах. Людей виносили хлопців повністю знесено обличчя. Від обличчя нічого не залишилось. Винесли. Я на власні очі бачу. Неспокійно і у Верховній Раді опозиція заблокувала трибуну. Лідери фракцій шукають компроміс в кабінеті спікера. Чекають поступок. Сьогодні крок має зробити влада. Це абсолютно очевидно. Тим більше, що ці протистояння, які зараз є на вулиці, спровокувала влада. Перше, вони спровокували тим, що не зареєстрували законно подані постанови зі сторони опозиції, що спричинило наше блокування зранку трибуни. І друга провокація – це, що саме першими почали стріляти і кидати шумові, і не тільки шумові гранати, представники спецпідрозділів, зокрема «Беркуту». Втім, замість поступок влада починає силовий сценарій. Протестувальники намагаються захиститися барикадами. Однак «Беркут» і внутрішні війська йдуть у наступ. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ. Загострення протистояння, численні людські жертви – повна відсутність будь-якого прогресу у Верховній Раді. Здається, що ситуація в Україні зайшла в глухий кут, і вирішення кризи політичним шляхом навіть не проглядається. Дати свою оцінку сьогоднішнім подіям в Києві «Голос Америки» попросив професора політології Радгерського університету Олександра Мотиля. Він часто друкується на сторінках престижної американської преси та є потужним голосом у сучасному дискурсі щодо України в США. Він зараз перебуває на прямому зв'язку з нашої студії в Нью-Йорку. Пане Олександре, вітаю. На ваш погляд, як сьогоднішні події змінили статус-кво в протистоянні в Україні? Вибачте, я не чув. Звичайно, те, що до зміни статус-кво. До якоїсь міри статус-кво не змінилося, бо було протистояння вчора і далі залишилося. Була така патова ситуація, до певної міри залишилася патова ситуація. З одної сторони, режим показав, що він готовий йти на далі насильственні кроки, готовий вбивати. Але, звичайно, він вже в останніх 3 місяці теж і вбивав, і бив людей, скільки хотів. Рівночасно опозиція показала, що вона готова відстояти свої позиції на Майдані. Все зараз тепер залежить від того, чи режим Януковича піде на цей силовий варіант чи ні. Далі це залишається під знаком запитання. Якщо він не піде, то є можливість на якісь порозуміння, є можливість якось врятувати країну. Якщо буде силовий варіант, то це фактично буде початок кінця режиму Януковича, мабуть, кінець теж і самого Януковича. Але трагедія полягає в основному в тому, що це може теж і бути кінець України. На ваш погляд, чи пов'язана зачистка протестів з кредитом у 2 мільярди доларів від Росії, про що стало відомо вчора? Про це тільки що в ефірі 5 каналу говорив колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. До якоїсь міри це можливо. Я думаю, скоріше це зв'язано з тим, що пікетувальники пішли під Раду, а Рада мала начебто прийняти якісь тут рішальні кроки. І тоді спровокували насильство, спровокували ці різні вбивства. І таким чином воно дійшло до того, що тепер Майдан стоїть, але обкружений беркутівцями. Не виключається, звичайно, що це має якийсь зв'язок з Росією, але сам факт тих 2 мільярдів, воно не спонукає зразу, воно не мало би спонукати Януковича на такий силовий варіант. А як на це дивляться на Заході, на вашу думку? Чи покладають вони провину за загострення ситуації порівну на опозицію та владу? Захід, оскільки Захід каже, що і обидві сторони мали би якось успокоїтися, взяти на себе відповідальність, це подвійна мораль.
Це те саме, що у вересні в 39-му році говорити Німеччині і Польщі, будь ласка, призупиніть збройний конфлікт, і одна, і друга сторона відповідають так же само за цю війну. Тут явно спровокувало все це насильство, явно спровокувало режим, явно перевага щодо насильства, то це зі сторони самого режиму. Все-таки ж в них є і зброя, а тут що? Щити і каски. Ну, зрозумієте? Це ж нонсенс Заходові говорити, що одні і другі до тої чи іншої міри відповідають, чи співвідповідальні за це насильство. Це не тільки нонсенс, це, до речі, і гірше. Це фактично вже є неморально, не етично таке говорити. Ну, от як ви вважаєте, чи є провина в тому, що ситуація в Україні практично вибухнула? Бачите в цьому провину і західних інституцій, зокрема ЄС, от власне цю поведінку, про яку ви тільки що говорили? А щодо ЄС, то звичайно, що провина є. Знаєте, 3 місяці вже триває Майдан, 3 місяці вже просять українці, щоб якось Європа конкретними способами допомогла демократичній опозиції. 3 місяці вже говорять про потребу санкцій. І до сих пір Європа ні раз не відважилася на будь-які санкції відносно будь-якого чиновника. Не, розумієте, можливі широкомасштабні санкції, звичайно, але вистачало би просто, знаєте, погодитися на санкції у відношенні до якогось одного Клюєва, чи якогось Табачника, чи якогось Царйова, чи іншого. А вони до сих пір цього не зробили. Що гірше, і тут, я думаю, головна провина ЄС полягає в тому, що вони свідомо відкрито говорили, що вони готові покласти санкції тільки у випадку кровопролиття. Ну, звичайно, беручи під увагу психологію партії регіонів і беручи під увагу психологію режиму Януковича, це є де-факто запрошення до них, щоб вони пристосували насильство. Бо, звичайно, такі люди не вірять Європі, і вони вважають, що це все блеф, що Європа говорить скільки хоче, а до сих пір нічого не зробила. Якщо буде кровопролиття, якщо буде пристосування масового насильства, далі буде і те саме. До сих пір так і було. А чому США та Європа діють настільки нерішуче? Що їм заважає застосувати санкції? Ну, головне, знаєте, Європа є таке творіння, яке взагалі дуже повільно, страшенно повільно приймає рішення будь-які. І самі американці, як знаєте, ставляться з певним нетерпінням до Європи. Це факт номер один. Другий факт є той, що для Європи, для багатьох європейців, Україна – це не першочергова справа. Для них, знаєте, економічні кризи, домашні проблеми, євро і тощо. Ну і, звичайно, на кінець існують, так би сказати, певні геополітичні міркування. Бояться щось зробити, яке би насторожило Владіміра Путіна, яке би могло би до іншої міри погіршити зв'язки з Путіним і з Росією. Звичайно, а Україна для європейців дуже такий тут момент складний, бо вони бояться, вони хотіли би якось допомогти, але, звичайно, бояться, що Росія буде зла, що, можливо, якісь там будуть наслідки, неприємні, чи то дипломатичні, чи політичні, можливо, навіть і економічні. І дуже вам дякую. Нагадаю, на зв'язку з Нью-Йорку з нами був професор політології Радбурзького університету Олександр Мотиль. Дякую вам. Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою www.chastime.com. І це на сьогодні все. Ви дивилися «Частайм». З вами була Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.